Матч шостого тура, епіцентр чемпіонату України з футболу між командами Карпати-Львів, Оболонь-Київ. Ну, власне, тепер переходимо до сьогодення. І матч у нас розпочався на стадіоні Україна. Олександр Дердо дав стартовий свисток. Дердо молиться. Ігор Худобяк 16-й, Олег Голодюк 17-й, Іван Тарасенко 33-й, Артем Федецький 44-й і Сергій Кузнєцов номер 79-й. Карпати у атаці, це навіс, удар по воротах, поперечка рятує ворота Оболоні. Кузнєцов його головою забитий. Прекрасна флангова атака. Ось цей пас від Кажанова. І прекрасна передача, і дуже добре відкрився, показав на ближню. Ну, от здавалося, після стартових кількох хвилин зараз заробляють. Готовий з лівого флангу. На ближню стійку м'яч летить, удар головою. Дуже хороша контратака. Морозюк вже в штрафному майданчику. Підвів очі, подивився, кому віддати. Входить далі, але далеко відпустив м'яч, хоча віддав пас вже двома. Немножко далеко, правильно ви сказали, далеко відпустив м'яч. Команда, яка спроможна буде сьогодні виграти, є можливість. Динамо Шахтар ще будуть грати у Лізі Чемпіонів і в Лізі Європи. 1-0. Поки нам показували, як зашнуровував Буца гравець. Атака Карпат миттєва і, схоже, що забиває Ігор Худобяк. Ми зараз побачимо. Мабуть, була ошибка. Ось ця передача по центру. І одразу миттєво на перехопленні м'яч вискочив. Знаєте, як Худобяк, як пенальті виконав. І на Кіцуба. Багато ігроків там в Оболоні, от зараз в Динамо з бившим. І ще один штрафний. І це удар знову поворота головою до Зміцова. Ну, дуже неудобно. Хоча він показує, що захисника Сергій Рожок діє. Я вважаю, що він більше ігрок під нападаючого. Може бути другий футболіст, чернорабочий. Вибачте, вот зараз Сергій Зіньов по лівому флангу проходить, видає пас на Кузнєцова, пропускає Кузнєцова. Карпата забиває дубль Ігоря Худобяка. Ну, забив опять здорово, як положив, як більярдну лузу. Пропустив. Пропустив, да. Ну, видимо, Худобяк йому... Худобяк. І 16-та хвилина, Худобяк. Власне, як зіграв зараз Кузнєцов, пропустивши поміж них, тим самим дезорієнтувавши захисників трохи. Ось цей момент. Хопа, пропускає і пробиває. Уже із під Віктора Камленка. Ігор Худобяк прямо у кут воріт. Ну, от ми тільки що говорили, головне, як зараз буде розвиватися события. Збавлять Карпати або будуть далі грати для зрителів? Вийде в форму і повернеться в наш чемпіонат, в специфіку нашого чемпіонату. Це буде від нього залежати, опитний футболіст. До речі, тут ще один, коли йому було, ну скільки йому було? 21 рік, здається. 21. Передача вже на лівий фланг. Простріл! Кузнєцов міг забити зараз. Ні, ну, щось зовсім оборона в розтерянності поки. На весні. А він багатьом пішов, ну скажімо так, не на користь. Опять гольовий момент, опять Кузнєцов головою і опять флангова передача. А гра не цікава, моментів немає. А тут нічого не встигаєш поки що сказати. 20 хвилин команди зіграли. Скільки моментів вже створили Карпати? Як ну, грають? Поки, да, поки тільки одна команда. Одна команда повністю. Ще грають азартно і щиро Карпати у стартових хвилини першого тайму. Це традиції, учитывая возраст наших клубів. А якщо взяти дальній удар, щось змінити в ході ігри? По времени організації. Гурський. Це гравці дубля. Ну, це запас. Удар по ворота. Опять гольовий момент. От якраз Голодюк і пробивав в основному складі і стабільно виходить у центрі поля. Команда Карпати все одно дуже швидко грає, двигається дуже добре. Кузнєцов непогано на Кажанова офсайд. Воронков. Пробиває Воронков по воротах. Вище пролітає м'яч. Ну, вже почали огризатися, вже щось. Це залежить від тренера чи від індивідуальних властивостей особистості, що вони сильніші? Тренувального процесу. А для цього треба когось з них хоча б половину обіграти. Непоганий пас Куценка, але не стає тут на правому фланзі м'яч. Це вдоль, він нікого не трогав, ні м'яч. Артем Федецький штрафний позначає арбітр. Розіграли, і це удар у... Ще раз говорю, це моє суб'єктивне ім'я. Кузнєцов зробив пас, Худобяк скидує, Годвин пробиває. Ого, справа в захисті Влад Лазаревський, гравця збірної Македонії. Він, до речі, в харківському Металісті. По-моєму, що вони на скорості друг. Це Воронков? Ось цей момент. А от моменти з порушенням правил, точніше падіння, де арбітр Куценко пробиває, влучає саме якраз у стінку. Ще один удар! Вище воріт цього разу. Оболонь вже починає огризатися. Також це... кілька теплих слів сказав на адресу Олега Кононова і Карпат. Я просто його здавав, але після цієї атаки пас у штатний майданчик. Зіньо! Пробиває! Гол! Ну, от це, от якщо б 2-0 закінчилось і удержала б Оболонь цей счет, то... Посмотрим, да. Ні, я кажу, що...
Якщо це не було від воротаря м'яч. Розібрався. До речі, Зіньов отримав виклик до збірної Естонії в яскравих футболках. І знову пробиває Куценко по воротах. Кицу та лівша, якраз пробив він лівою. Ну, такий удар не вийшлося у лінії поки. Худобяк, ще його один постріл. Ух, який сейв від Бойка. Посмотрим. Як смачно проклався там м'яча. І в дев'ятку м'яч летів. Молодець, ну, Бойко дістав. Зараз посмотрим, куди летів м'яч. Ну, туди якраз і летів. Так, да, в район верхнього. Ну, правда, і Карпати сьогодні неудержимі. Ну, от є можливість зараз. О, молодь, удар по воротах! Рятує. Ну, ви почти угадали. Тлумак виручив. І ударив одразу ж. Тлумак витягнув. Йому важко було пробити з розворота. Я все розумію. І команді Карпат, ну, о класі ще говорить рано. Вот, в Карпатах за цей період Кононова. І удар здалеку. Знову таке вам поставлю питання. Емоції могли, як говориться, здесь заволодати. Вибачте, вдало від Борі. Самсон Годвін зіграв, віддав передачу на Кузнєцова. Кузнєцов забиває чи ні? Забиває. Забиває Кузнєцов. 4-0. І все. У нас третій прохід, провал в обороні і все. Обратите внимание, всі... тут, от на этом Кононов поймав Максимова. Я думаю, що ну, це просто вже ошибка така. Почесть, здорово. Стійка. Ну, це щастя. Пощастило зараз Карпатам, уже дійсно цей момент. Боротьба Морозюка із Тарасенком вот і від Лазаревський м'яч. Зараз якраз дуже хорошо Морозюк. Поки що дві жовті картки у матчі. На 15-й хвилині Сергій Рожок, капітан, який вже не грає. Машко, Атубатіст, який повернувся до Карпат. Я думаю, швидко переміщатися і швидко грати пас. Ну, от зараз класний пас був якраз. І старається швидко. Ну, зараз є можливість оболоні, не точно, якраз ще до цих зіграних матчів. Ну, дивіться, тільки йде шостий тур. Хоча Батіста доволі глибоко грає зараз. Далі вже на правий фланг передача. Зіньов. Зря, треба було одразу це робити. І ось цей удар. Ну, тут паніка, поки паніка. Федецький. Быстрее переходят, видно, насколько Годвин быстрее. Годвин проходит сам далее. И удар по воротах. Аллаш, куда бьет Кожанов. Кожанов должен был забить мяч. 4-0. И то поражение. Нема положения по здоровью. Забывает пятый мяч. Что там все-таки был офсайд. Не было в игре, что соперник поймал кураж. Снова в отборе, как играет зараз Карпаты. И очень много потерь в средней линии. Непоганый прохит Голодюка. То из четырех забитых мячей моментов. Да, будут и Шахтера покупать европейские гранты. Значит, еще раз с Андоррой. Не умаляя, так сказать, шансы и достоинства Андорры. Все команды. И вот, ну, зараз є можливість. Посмотрим момент какой. Футболістів, які, ну, на мій взгляд, дуже люблять футбол. Є можливість контратаку на останніх хвилинах провести. Це довгий пас вперед на Ігоря Худобяка. Виходить воротар. Вийшов далеко, метрів на 35 із воріт. Так, буде удар в пусті ворота. А Худобяк не ой, Федецький не вийшов у нього удар. Детському техніки. І посмотрите, на якій скорості атака. Кожанов. Заканчивается матч, 90 минут, а скорости остаются. На Батисту. Батиста приймає Батиста і забиває Батиста п'ятий м'яч. І Батіста свого домігся все ж таки. Карпати зробили справжню ямайку з оболонью. От іноземні футболісти вижать максимум із ситуації. Сразу побіжав болельщик. Третій м'яч Батісти після його повернення до Карпат. А кажуть, що двічі в одну річку не бажано входити. Повернувся до Карпат, ну і вже три м'ячі забив. Слава Года демонструє ситуацію. В определенні победителя. Время должно бути временем футболу. Нет смысла його сокращати. Ну що ж, Худобяк у нас схоже, що, якщо я не помиляюся, зараз буде на післяматчевому флеш-включенні. Хочу сказати, все-таки атакуючий сьогодні потенціал, хоч і не забили оболоні, він, в общем-то, просматривався. До зустрічі. Всього доброго, до следующих встреч.